Дорогі друзі, 8 листопада церква згадує святу Єлизавету від Пресвятої Трійці Черницю. Єлизавета Катес народилась 1880 року у французькому Аворі, де стояв військовий табір капітана Франциска Катеза, її батька. Була надзвичайно енергійною дитиною з вибуховим, примхливим характером, таким нестерпним, що її часто називали «маленьким дияволятком». Через кілька років після народження Єлизавети сім'я переїхала в Діжон і оселилася неподалік від Кармелітського монастиря. У 7 років дівчинка втратила батька, який був до неї надзвичайно лагідний, а далі її виховувала суворіша мати. З 1888 року навчалася грати на фортепіано, була дуже талановитою музиканткою, приносила з концертів перемоги і відзнаки. 1891 року приступила до першого причастя і того самого дня постановила працювати над своїм характером. Через 3 роки відчула покликання до Кармелю та склала приватну обітницю чистоти. Відтоді переживала містичний досвід Божої благодаті. Весела і товариська Єлизавета була очікуваною гостею на світських прийомах, проте дедалі глибше занурювалась у молитву і на вечірках сумувала за своїм нареченим. Дізнавшись про наміри доньки, мати обмежила її релігійні практики, заборонила ходити в Кармелітський монастир і на месу, рідше дозволяла приступати до причастя, а духовні вправи вважала надмірною побожністю. Та містичний досвід Єлизавети все одно зростав, а допомагали їй тексти святої Терези з Лізьє. За згодою матері, дівчина змогла вступити в Діжонський монастир лише 1901 року. У новіціаті пережила кризу покликання і ніч віри, але не полишила спільноти. Усе робила для Божої слави. Відкрила таємниче перебування Пресвятої Трійці у своїй душі. У цьому знайшла своє небо на землі і дала новий поштовх богословським роздумам про Трійцю. Залишила після себе багато листів, молитви і вірші. Померла від Аддісонової хвороби, канонізована 2016 року. Зображають святу в кармелітському вбранні в присутності Пресвятої Трійці. Використовують фотографії.